Друзі, усім доброго дня, і давайте у даному відеоролику розповім вам про ще одне цікаве ICO, яке вже майже закінчилося, але ви все ще можете успіти придбати їх токени. Так от, я кажу о проєкті IQ Eon. Як ви самі бачите, залишилось вже приблизно 13 годин до завершення ICO. Вони вже зібрали більш ніж 1 800 000 доларів, і також цей проєкт знаходиться у топ-3 2018 року по версії ICO Rating у сфері геймінг. Так от, що ж таке IQ Eon? Це децентралізована PvP-платформа, PvP, тобто Player vs Player, тобто ігрок з ігроком платформа, яка об'єднує ігри, додатки та сервіси, які засновані на інтелектуальних змаганнях між користувачами і яка дозволяє легко монетизувати ваші ігрові досягнення. Також ми бачимо, що дуже високий рівень довіри у даного проєкту, тобто по різним ICO-трекерам, наприклад, ICO-рейтинг, ICO-базар, ICO-бенч, ICO-ренкер, ICO-холдер, трек ICO, ICO-маркс, Фокс, ICO та ICO-рокс, ми бачимо, що дуже високі оцінки у IQ Eon. Також ми бачимо, що потім цей проект буде виходити на такі біржі, як GetBTC, Yobit, EtherDelta та Bankera. І інші біржі у процесі переговорів, такі як OKX, наприклад, Binance, дуже велика біржа, одна із найкрупніших, наприклад, KuCoin, Bitfinex, HitBTC та інші. Також є відеопрезентації цього проєкту, теж можете їх подивитися, я, звісно, запускати у цьому відеоролику їх не буду. Так от, давайте розповім вам про ринок інтелектуальних ігор та про те, які є проблеми у цьому ринку. Наразі глобальний ринок мобільних інтелектуальних ігор є майже 5 мільярдів доларів, та звісно, що цей ринок буде тільки зростати. Ну і на першому місці по числу проведеного часу за ігрою є той чоловік, який проводить більш ніж одну годину в місяць. На третьому місці також є серед жанрів по числу ігор, які завантажуються, та також третє місце по кількості активних користувачів. І ми також бачимо, що 97% користувачів не мають можливості перевести свої ігрові досягнення у реальні фіатні гроші, такі, наприклад, як долар, євро чи російський рубль. І лише 3% людей навчилися монетизувати свої досягнення. Так от, які є плюси у проєктів таких як IQ Eon і у тих людей, які будуть тримати токені IQ Eon. Ну, перш за все, якщо ми розбираємо для користувачів, то це обща екосистема, це те, що буде зростати ціна на IQ Eon. Ще одним плюсом є те, що ви можете міняти дану валюту на інші криптовалюти, наприклад, такі топові валюти як біткоін, лайткоін, ефір та інші. Також є захист від мошенників, також ви можете виводити гроші на картку, і також є, звісно, анонімність, яка теж дуже важлива для усіх людей, які користуються інтернетом, на мою особисту думку. Так от, ми наразі бачимо екосистему IQ Eon, екосистема не така уж і проста, тому давайте не будемо на ній якийсь акцент робити і підемо далі. Також ми бачимо ігрове сообщество IQ Eon, тобто ми бачимо, які ігри вже є у даному сообществі, і звісно, що далі буде ігор тільки більше і більше. Всього їх 27. Також ми бачимо MVP, і є вже демо-версія даного проєкту, і ми бачимо, що даний проєкт є не тільки під персональні комп'ютери, а ще під планшети та мобільні телефони. Також можете почитати, наприклад, white paper цього проєкту, тобто це детальний опис проєкту IQ Eon. Також бачимо дорожню карту даного проєкту, тобто ми бачимо, що ще приблизно півтора року тому з'явилася ідея сформувати платформу IQ Eon, і була концепція розроблена та був з'явлений бізнес-план. Ну а надалі вже з'явилися перші інвестиції. Наприклад, це було рік тому, у першому кварталі 2017 року сформувалася, до речі, тоді і команда,
цього проєкту. Наразі ми перебуваємо на етапі першого кварталу 2018 року, коли проходить ICO даного проєкту. Ну а далі вже зовсім скоро буде розробка EQEON Blockchain Control Subsystem. Ну а надалі вже буде реліз даної платформи та EQEON Wallet, тобто це буде гаманець EQEON. Ну і надалі, звісно, що платформа буде зростати і з'являться нові ігри, з'являться нові користувачі, і звісно, що це піде на користь даному проєкту. Ну і також важливо те, що є ідея така, щоб розробити додатки під PlayStation, Xbox та інші. Ну що ж, тепер про токен даного проєкту. Так от, символ EQEON Token, він знаходиться на платформі ERC-20 Ethereum. Тепер які в нього функції? Функції такі, що є винагорода у змаганнях, є винагорода за активність, є також і винагорода за те, що ви розробляєте ігри, винагорода за те, що ви маєте авторські права на цифровий контент, та винагорода за партнерську програму. Також скажу, що емісія буде 10 мільйонів токенів EQEON. Ну тепер давайте розповім вам о продажі токенів. Так от, ми бачимо зараз, що ми знаходимося на етапі головної продажі токенів, і вона завершиться, як я і казав, вже сьогодні, тобто 13 березня 2018 року. Вони планують зібрати хардкап 17,5 тисяч ефірів. Також важливо те, що немає мінімальної та максимальної суми транзакцій, а ціна така, що за один ефір ви можете купляти 325 токенів EQEON. Також ми зараз бачимо, що є і бонуси, тобто 5% бонусів ще, як я розумію, залишилося. Ну, тепер ми бачимо, як токени будуть розподілятися, тобто, звісно, що основна фаза продажу токенів – це найбільший, можна сказати, етап, тобто 57% тоді буде відходити на партнерів 6%, на команду 12%, на баунті 2%, на бонусний фонд 10%, на предпродаж токенів 5% і на предпродаж токенів раунд 2 – 8% токенів буде відходити. Ну що ж, я вважаю, що всі основні дані цього проєкту ви вже могли знайти у цьому відео, тому кого проєкт цікавить, ви можете заходити у його ICO, тим паче, що залишилося лише 11 годин, тобто ще у вас є час. Ну що ж, тоді всім дякую за увагу і до нових зустрічей.